серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із командою 24-го. Цієї години поговоримо про міграційну кризу в США, про те, чому спікер Джонсон назвав мертвим законопроект про кордон, що включає 60 мільярдів доларів для України, та про анонсовану зустріч канцлера Німеччини Олафа Шольца із президентом США Джо Байденом. Про це згодом. Також, як завжди, для того, щоб ви знали більше, не забувайте про наші соціальні мережі. Ви бачите ось QR-код в себе на екранах. Скануйте, переходьте, підписуйтеся. Там більше новин, актуальних, оперативних. І також підписуйтеся на наш YouTube-канал 24-го. Далі до того, що ж відбувається у Сполучених Штатах Америки. У США загострився конфлікт між губернатором штату Техас, республіканцем Грегором Еботом, та федеральною владою навколо захисту південного кордону від напливу мігрантів. Так, влада Техасу взяла під свій контроль кордон з Мексикою та відмовилась виконувати вказівки американського лідера Джо Байдена. Про це пишуть Newsweek та Politico. Як повідомляють американські ЗМІ, ділянка кордону між Мексикою та США, що проходить у Техасі, укріплена досить погано. Цим користуються тисячі мігрантів та нелегально потрапляють до Америки. За даними CNN, тільки в грудні 23-го року кордон нелегально перетнули 225 тисяч осіб, що є рекордом з 2000 року. За попередніми даними, загалом за весь 23-й рік до Техасу прибули близько 3 мільйонів нелегалів. Щоб стримати постійний потік мігрантів, губернатор Техасу наказав місцевим підрозділам Національної гвардії взяти кордон під свій контроль і почати зводити укріплення з колючим дротом. При цьому техаські силовики відмовляються пускати назад на кордон федеральних прикордонників. І 24 січня він оприлюднив лист, в якому посилається на конституційні повноваження Техасу захищати себе від вторгнення, так би мовити, мігрантів до штату. Також Ебот згадав про статтю з Конституції США, в якій дозволяється оголосити воєнний стан у штаті та діяти без дозволу федерального уряду. І заявив, що дії Байдена викликали безпрецедентне вторгнення, від якого є необхідність захищатися. Після цього у Техасі встановили огорожу з колючого дроту, однак суд дозволив федеральній прикордонній службі його зняти. Проте Ебот заявив, що огорожа буде встановлена. У листі від 24 січня після рішення суду Департамент внутрішньої безпеки зажадав повного доступу до кордону до 26 січня. У листі, адресованому техаським чиновникам, йдеться про те, що співробітники федеральної митниці та прикордонної служби заблокували доступ до цієї території. Також федеральні чиновники звинуватили владу Техасу в демонізації мігрантів і політизації питання. Адміністрація Байдена висунула ультиматум губернатору Техасу і дала Техасу 24 години для виконання постанови Верховного суду США і передачі прикордонних патрульних постів федеральному уряду. Цей термін закінчується і вже закінчився в п'ятницю, 26 січня. Після цього генеральний прокурор Техасу Кен Пекстон звинуватив адміністрацію Байдена в змові з мексиканськими наркокартелями з метою переправлення мігрантів через кордон США за схемою з оплатою за людину. І тоді лейтенант-губернатор Техасу закликав Байдена відійти з дороги. Зазначається, що група з 24 губернаторів штатів, що представляють саме республіканську партію, підтримала Ебота, заявивши, що оскільки адміністрація Байдена відмовилася від своїх конституційних зобов'язань перед штатами, Техас має всі законні підстави захищати суверенітет наших штатів і нашої нації. Цитата. Водночас на події відреагував, звісно, Білий Дім. Зокрема, прес-секретар Білого Дому Карін Жан-П'єр на брифінг заявила, що адміністрація Байдена вважає небезпечними дії губернатора Техасу щодо захисту кордону США. Також відомо, що 25 січня колишній президент США Дональд Трамп, який збирається очолити державу ще раз у 24-му році та використовує у передвиборчій програмі антиіміграційну риторику, заявив на своїй соціальній платформі Truth, що всі американці повинні підтримати заходи техаської влади, спрямовані на захист безпеки, суверенітету Техасу і усього американського народу. І він також сказав, що штати, які бажають, повинні направити своїх охоронців до Техасу, щоб запобігти в'їзду нелегалів і вислати їх назад через кордон. Я нагадаю, що
Представники саме республіканської та демократичної партії позитивно оцінюють напрямок переговорів щодо боротьби із нелегальною імміграцією на кордоні США з Мексикою. Однак сенатори тут по-різному оцінюють терміни остаточної угоди. Як відомо, Байден запропонував Конгресу виділити 106 мільярдів доларів на допомогу Україні та Ізраїлю, але республіканці в Сенаті вимагали зміни законопроєкту, щоб включити до нього більш такі радикальніші пропозиції щодо захисту кордону із Мексикою. Тут ще цікавий факт, що взагалі являє собою Техас. The Economist пише, що це один із найважливіших для економіки США штатів, який дає 9% всього ВВП країни. Це центр американського нафтовидобутку. За обсягом видобутку нафти Техас посідає третє місце у світі після Росії та Саудівської Аравії. У 2021 році Ілон Маск навіть переніс штаб Тесла до Техасу. Там розташовується і Starbase, SpaceX, і основні потужності з виробництва сучасних ракет. І якби Техас був окремою країною, припускаємо лише, то з ВВП 1,8 трильйонів доларів це буде 12-та економіка світу, яка б випередила Південну Корею, Бразилію, Австралію, Іспанію. І ВВП на душу населення 78 тисяч доларів. У Китаї це 12 тисяч, у Південній Кореї це 34 тисячі доларів, у Німеччині це 51 тисяча доларів. Будемо розбиратися, що ж відбувається в Штатах згодом, і більше деталей про те, наскільки це повпливає і впливає на допомогу нашій країні, поговоримо з політологом Миколою Давидюком. Він згодом долучиться до прямого ефіру. Я поки що додам якраз таки дотично до теми інформацію. Як пише «Європейська правда», інформацію цю 27 січня підтвердила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, що канцлер Німеччини Олаф Шольц приїде до Вашингтона 9 лютого для зустрічі з американським президентом Джо Байденом. І згідно повідомленням, Байден і Шольц підтвердять свою рішучу підтримку захисту Україною, своєї землі та її народу від загарбницької війни Росії. І серед інших тем, як зазначають зустрічі двох лідерів, буде перше – це запобігання ескалації на Близькому Сході, зокрема підтримка права Ізраїлю на самооборону та збільшення необхідної допомоги та захисту цивільних у секторі Гази. Я процитую, що додала Жан-П'єр, її слова, що президент Байден і канцлер Шольц також координуватимуть свої дії напередодні саміту НАТО у Вашингтоні. І зустріч відбудеться на тлі того, що екстрений запит адміністрації президента США на виділення 61 мільярда доларів застряг в прямому сенсі цього слова у Конгресі, оскільки республіканці вимагають значних поступок в імміграційній політиці, про яку ми з вами говоримо, і про яку ми поговоримо з наступним гостем. Нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, долучається до прямого ефіру. Пане Микола, я вас вітаю, рад бачити. Слава Україні! Доброго дня, героям слава, дякую за запрошення. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Пане Микола, ну звісно ж, тема топ сьогоднішня і вчорашнього вечора – це те, що міграційна криза в США набирає обертів і вийшла на новий рівень. Почалося досить таке жорстке протистояння між федеральним урядом Джозефа Байдена і місцевими адміністраціями низких штатів на чолі з Техасом. Давайте роз'яснимо, у чому суть. Ми так перед нашою розмовою трохи проговорили, не алгоритм, а хронологію подій збудували, але що взагалі відбувається? Тому що південні прикордонні штати традиційно є республіканськими, тому ймовірно, що Дональд Трамп і республіканська партія в цілому так активно грають на цій імміграційній політиці в своїй передвиборній гонці. Ну, насправді, є таке поняття в українській політиці, в даному випадку воно трошки підійде до американської, називається «проїхатись на шакалячому експресі». І це якраз таки те, куди Байден попав, він зараз на ньому їде. Будь-які поступки, на які він йде щодо врегулювання ситуації по кордону, призводять до того, що республіканці дуже красиво командно нього ще більше втягують, ще більше кусають і показують його слабкі. Це внутрішньоамериканське питання, і зрозуміло, що це гонка в виборчих кампаній президентських. Зрозуміло, що це гра виключно на листопад наступного року, ну чи цього року, вже якого вже наступного нема. От, і це якраз історія про те, що Трамп готується уже бити удар, який Байден йому заготував, дуже потужний удар, можливість зняти його з виборів, що це рішення Верховного суду.
Трамп показує, дивіться, яка нестабільність може бути, дивіться, що загалом може трапитися. І це відповідь теж на те, що Трамп завдає удару по Байдену. Тому що ми бачимо, що і Трамп, і Маск, і губернатор Еббот включилися максимально сильно. 25 штатів підтримують, тобто це повна підтримка. І ось ця історія з кордоном була пасткою, коли їх шили разом. Ну от. Але, знову ж таки, є вихід з цього. По-перше, що дуже важливо треба сказати, що російські пабліки женуть, що там розвал Сполучених Штатів. Неправда. Громадянська війна у Сполучених Штатах. Неправда. Так, це криза, це велика криза, 3 мільйони людей за рік і там під 300 тисяч тільки за грудень, ну, четверть століття вони такого не бачили. Але в сучасній історії це було. У 2000 році був не менший потік мігрантів. І я думаю, що зараз це протистояння, воно буде достатньо жорстким. Тут нам зараз, ми переживаємо за Штати і за наших друзів, але питання трошки інше, що нам робити з нашими грошима. І от Байден поки що закривав всі питання за рахунок інших партнерів. Я думаю, що він зараз шукає можливості в тому числі це продовжити робити, плюс президентський фонд, плюс його команда зараз думає, яким чином власне переграти республіканців і перевернути карти. Є старе вашингтонське правило, ну от яке звучить наступним чином: якщо тебе не влаштовує політичний розклад на столі, і ти не можеш згідно цього розкладу виграти, просто переверни стіл. Тобто може з'явитися якийсь новий порядок денний, нова історія, яка просто змінить парадигму, ну і все зміниться кардинально по-іншому. Щодо, власне, самих військ, бо губернатор Еббот зараз контролює кордон, ну от своїми, федеральними військами, тобто, точніше так, військами штату, відкинувши дещо в сторону федеральні війська. І це якраз зараз головне протистояння Вашингтона проти Техасу. І, ну, знову ж таки, це дикий захід, це старе протистояння. Воно тягнеться дійсно з часів громадянської війни, але воно точно не доводить до громадянської війни. Бо точно такий же штат непокірний і теж настільки своєрідний такий штат, як, наприклад, Каліфорнія. Повний антипод Техасу. Але, типу, зовсім в іншому сценарії грає. Якщо ці там ультраправі, то ті ультраліві. Якщо ті за високі податки, то ті за відсутність податків взагалі. Ну і так далі по всіх напрямках. Тому, насправді, я думаю, що Техас заявив про себе в рамках виборчої кампанії Трампа. Вони будуть кусати Байдена. Зрозуміло, що вони від нього не відстануть. Ну, от, але тут треба обом партіям нагадати, що є такий старий надійний друг і партнер, як Україна. І просто, щоб ми не загубилися в цій, ну, насправді, дуже глибокій політичній емоції протистояння. Ну, от, бо, насправді, справа ж там же не про Вашингтон і не про кордон. Це справа виборів. Техас дуже важливий штат. Ви розуміли, якби Техас був окремою країною, там в 15 країн ходив. В нього ВВП трильйон. Повірте, ну, типу, більшість європейських країн, ну, типу, навіть близько не стоять, а по розмірах і по ВВП, і по всьому. Плюс своя армія, плюс своя культура, своя ідеологія. Ну, типу, насправді дуже особливий штат. От, але, знову ж таки, бачить він себе то виключно в рамках Сполучених Штатів. Це одне з сердець Америки, яке дійсно б'ється, в даному випадку б'ється дуже гучно. Мене єдине, що мені цікаво зараз, це на яку посаду запропонує губернатор Еббота у випадку перемоги Трампа. Ну, тобто, губернаторам йому вже не цікаво, а той маховик, який він зараз розкрутив, ну, насправді, щоб не було так, щоб через одну-дві каденції він сам потім теж президенти не пішов. Бо грає він дуже, дуже жорстко, дуже ризиковано. Це для країни недобре, коли вже аж так розхитують. Ну от, але вони демонструють, що ставки надзвичайно високі. І Україні треба розуміти, що можливість виграшу Трампа висока. І треба думати, як потім з цим жити, як з цим працювати, бо
ідея Трампа завершити війну за кілька секунд нам не дуже підходить. Він Зеленському так і не відповів, як він організує цю історію. Тому дуже важливо, щоб не за наш рахунок. І це такі загальні вводні. В будь-якому випадку слідкуємо за ситуацією, бо є зараз дві кардинально різних позиції. Спікер Джонсон сказав, що мертва наша домовленість по Україна-Ізраїль кордон. А Байден навпаки вийшов і сказав, що в разі потреби заблокує повністю кордон, прийме самий кращий закон, який там допоможе американським громадянам, ну і найголовніше, допоможе Україні та Ізраїлю. Тому це дві кардинально різні позиції. Яка з них переможе, ми побачимо в найближчий час, тому що зараз це непроста історія. Ну от, але, ну, знову ж таки, поки що компромісу не бачу. Хтось мусить перемогти в цій ситуації. Ну і повторюю, що це точно не завершення гри, це початок. Ось таким буде весь 24-й рік. Пане Миколу, дійсно, і щодо громадянської війни, те, що ви говорили, це так, якщо хочемо похайпувати, можемо поговорити, але все ж таки конфлікт між губернаторами. Заголовок не виносили, так, будь ласка. Так. Я до того веду, що конфлікт між губернаторами та федеральним урядом в США не рідкість, тому абсолютно не рідкість. Тому тут нічого говорити про громадянську війну. Я до того це веду. Пам'ятаєте, щодо допомоги нашій країні, лідер республіканців у Сенаті МакКоннелл нещодавно сказав, що гроші від Сполучених Штатів Америки Україні можуть не надійти аж до американських виборів у листопаді. Ну це досить довго, і є таке припущення, не припущення, а якщо ми аналізуємо ось цю ситуацію, то дійсно республіканці зараз навмисно блокують будь-яку реформу кордонів аж до виборів, оскільки саме скандали та розбирання ось всього цього конфлікту навколо кордону США дають, по суті, рейтинги, чи не так? Ну, дивіться, ситуація, ну, і так в тому числі, але має певні відмінності. Той же МакКоннелл сказав, що Трамп, не Трамп, а Байден занадто мало допомагає Україні. Каже, треба допомагати більше. Розумієте? Тобто він, критикуючи, все рівно пропонує, але поки що нічого не робить. Так само з цим, з законодавством. Та ні, вони можуть виписати суперрадикальний закон і сказати, Байден приймай. І потім будуть весь рік ходити і казати, дивіться, ми були в опозиції, але ми йому нав'язали, що він змушений для нас робити все те, що ми хочемо. Тобто, і вони будуть казати, він слабкий. От. Третє, ви ж теж повинні розуміти, це особливо голосування тих мігрантів, які вже стали громадянами Сполучених Штатів. От. І це теж впливає. Це я про те, що є певна нелінійність. Ну, типу, для наших глядачів, щоб було зрозуміло, що ситуація може розвиватися дуже по-різному, от, і по-різному виборці щитують. Ви знаєте, хто найбільше підтримує жорсткі антимігрантські закони? Наприклад, проти мексиканців, стіну з цим, з Мексикою. Мексиканці, які вже проїхали на територію штатів і кажуть, все, а більше мексиканців не треба, ми тепер американці, і все, от хай на цьому зупиниться, бо чим більше мексиканців, тим нижча зарплата. Тобто, переступивши кордон, вони одразу себе починають ідентифікувати як громадяни Сполучених Штатів, часто і не завершивши там ще оформлення всіх документів, але кажуть, все, більше їх не треба, цих мігрантів, які нам заважають жити. І відповідно, такий виборець голосує якраз таки за Трампа, хоча вчора ще сам застряг на кордоні і боявся, що не прийде, може потонути, можуть вбити і далі, розумієте? Тому, скажімо, ситуація дуже нелінійна, непроста, і ось таких вводних різних цікавих там дуже багато. Ну, тому в будь-якому випадку будемо слідкувати. Я не думаю, що з грошима затягнуть аж до виборів. Ситуація на полі бою дуже патова, вона критична, Україну не можна кидати, але і ті розуміють, що не дати гроші Україні, це потім буде відповідальність через рік однієї з партій. І республіканці теж розуміють, що кинути Україну їм потім все рівно доведеться Україні допомагати, ну, наприклад, там через той же рік, і це буде їхня проблема. І демократи їх будуть критикувати, а що ж ви наробили? Тому ні. Я думаю, що якщо не дадуть Сенат, Конгрес, або подадуть інший закон, не зв'язаний з кордоном, а просто буде давайте Україні, Ізраїлю допоможемо, чи там ще щось, може таке бути. А третій сценарій буде інша історія. Дадуть просто російські заморожені
заморожені кошти. Зараз треба говорити з G7, треба обговорювати. Я думаю, найкращий сценарій. У нас буде дуже велика точка можливостей практично через місяць на другу річницю нападу Росії, звірячого нападу на територію України. Ось там можна буде підняти це питання, запросити, я, до речі, скажу, що це буде дуже потужне вікно можливостей. Їх всіх треба запросити в Україну, це точно казати, приїжджайте в Харків, приїжджайте в Херсон, в Дніпро. Ну от, їх треба запрошувати сюди і тут сказати, друзі, дивіться, грошей нема. Ракети завершуються, що треба? Дайте гроші. Не свої. Вперше за 2 роки війни треба попросити не свої гроші. І зараз, от сьогодні вже їх треба запрошувати, щоб вони точно приїхали. От не казати ні в яке місто, ні як вони будуть їхати. Ну от, але привізши їх сюди, сказати, друзі, давайте гроші, але не свої, російські заморожені. На території кожної з ваших країн є гроші. Тому 300 мільярдів, я вам скажу так, я в математиці слабкий, але мені видається, що 300 все-таки краще, ніж 60. Навіть якщо вони прийдуть не всі одразу, а прийдуть там 3 кусочками, ну нічого, по сотні будемо тратити. Одну на перемогу сотню, другу на відбудову, а на третю просто будемо святкувати потім півроку. Пане Миколо, так, це сума велика, враховуючи ті 60 мільярдів, про які ви говорите, і ті 50 мільярдів, які, на жаль, гальмуються там з боку Європейського Союзу, бо пан Орбан, якщо його можна назвати паном, теж виступає, вето накладає і нічого не вдається. Щодо заморожених активів, ЄС вже ж нещодавно підтримали запровадження податку на прибуток від російських заморожених активів, і будемо очікувати, можливо, дійсно і вдасться таким методом поповнити. Податок на доходи. Це нам підходить. Нам треба саме тіло грошей забрати. Це типу, вони заробили, вам з того щось там шматочок дали. Я дивився, там Бельгія найбільше грошей має російських в Європі. Взагалі, я не знаю, чому така конструкція була, але така дивна, але така. То вони 10 мільярдів гривень наш бюджет. Наш бюджет 3 трильйона і там з хвостом ще величенським. Ну, то 10 мільярдів, це припарка мертвому, типу, не підходить. Треба забирати саме тіло боргу раз, друге по Орбану. Конвульсії, типу, він на все погодиться. Дивіться, він вже погодив, сказав, що ж була заява вчора чи сьогодні, що готовий на вступ Швеції. Ну і зрозуміло, козирів вже на руках немає, розумієте, лузер же ж цей. Він же похожий на російського алкоголіка, типу, все пропив, зараз стоїть в дірявих штанах, і воно щось же треба пред'явити. Він каже, а от колись, значить, я був проти. Я кажу, так ти ж після того 3 рази сказав за. Ні, тепер знов проти. Дивіться, Шольц його 2 рази набере, і він буде і гроші дасть, і від підлоги віджиматися, типу, це. І найголовніше, він готує сюди візит. Тут я думаю, що він спеціально знов погіршує відносини, щоб ми, типу, запропонували їх назад вернути і покращити. Тому це така дешевий угорський бограч, типу, не цей. Але з ним можна впоратися. Головне з ним не говорити напряму, а казати, хай це зробить Шольц чи французи, і тоді все буде нормально. Пане Миколо, якраз про Шольца говорили, що канцлер Німеччини у першій половині лютого поїде до Вашингтона на зустріч із президентом США Джозефом Байденом. Лідери обговорять і подальшу допомогу Україні. Також будуть додаткові теми для обговорення. Припускати, чи вдасться згуртувати під час зустрічі цю підтримку навколо допомоги, чи все ж таки візит Шольца до Штатів, в принципі, нічого і не зміниться, хіба що така медійна історія? Та ні, чого медійна. Шольц – впливовий, потужний політик, який трансформував Німеччину. Слухайте, ми зараз стоїмо на порозі отримання Таурусу. На Гріпини, Тауруси з Гріпинами – це ж взагалі дика комбінація. Ви побачите, як будуть частини російських заводів, складів летіти просто по всіх сторонах світу, до Ірану буде долітати і Північної Кореї. Та ні, навпаки, він зараз 7 мільярдів дав за місяць. Рідко яка пташка долітає до середини Дніпра. Ну, слухайте, 7 мільярдів за раз. От, мільйони мігрантів в Німеччині. Це там, 2 з 3 топових партнерів. Зрозуміло, Штати відірвались там від всіх, типу, в своїй допомозі, і там рідко хто їх дожене, але, типу, і Британія, і Німеччина, вони зараз змагаються на континенті, хто буде більше допомагати Україні, і нам це подобається, і ми за це їм дякуємо і англійською, і німецькою мовами. От, і зрозуміло, що Шольц, це є питання до Байдена, і він хоче розуміти. Та, слухайте, дуже базове питання. Що робити з Україною, залежить від того, виграє Байден чи не виграє. Виграє Трамп чи не виграє Трамп. Розумієте, йому ж теж треба знати інсайди. Йому теж треба знати, куди рухається ситуація. Бо Меркель, наприклад, не витримала перемоги Трампа.
Ну, типу, їй це далось дуже важко. Знову ж таки, Меркель завжди подобалось, коли Путін вигравав. От, Шольц достатньо свіжий канцлер. Тобто, якщо подивитися, що Меркель сиділа там 16 років довше, ніж Конрад Аденауер, то це якраз таки входить в ту її спадщину, яку вони там накрутила-намотила. Типу, і він розбирається і допомагає Німеччині. Він дуже сильно насправді модернізує Німеччину і ментально, і з точки зору інфраструктури, і виробництва зброї. Тому йому треба Штатами багато що погоджувати. Це ж одні з найбільших союзників в Європі, і йому треба розуміти теж, як правити Європою, і треба поговорити. Тому я думаю, що це добре. Плюс це ж перед візитом буде потім в Україну. Повірте, він там пройде 2-3 тижні, як казав класів, і він приїде в Україну. Він приїде в Україну, розуміючи, от де допомагають Штати, скільки допомагають Штати, як допомагає Німеччина. Шольц буде в Україні. Я думаю, що лютий-березень Шольц буде тут, це 100%. Ну і тому йому треба порадитися з Байденом як одним з своїх топових партнерів. Пане Миколо, до речі, стосовно Таурусів, те, що ми на порозі утримання, я б тут з вами не погодилася, тому що нещодавно і Пісторіус коментував заяви ЗМІ, які з'являлися, що нібито так можна так зробити кільцевий обмін того, що Німеччина передає Тауруси Великій Британії, потім Велика Британія передає в більшій кількості Storm Shadow Україні. І Пісторіус сказав, що Тауруси ми не передаємо Україні не тому, що ми боїмося Путіна, а тому, що ми не думаємо, що ці Тауруси змінять щось на полі бою. І тому питання стосовно передачі цих ракет поки що залишається під великим питанням, на жаль. Пане Миколо, ще до... Я погоджусь, я вам буквально одне слово. Я впевнений, що такий чолов'яга, як Пісторіус, який пробився з регіональної політики за цю війну просто в топову європейську політику, він явно Путіна не боїться. От, а друге, і тут я з вами повністю згоден, а друге, я вам скажу, почніть просити в Німеччині людей, і ви дуже швидко отримаєте солдатів. Нам не треба ракети, дайте солдат. Розумієте, бо коли нема ракет, коли воюємо руками і гранати несемо на ногах, то ми втрачаємо дуже багато людей. Дайте людей. І тоді вам швидко дадуть ракети. Тому тут питання чисто політичне, як з чим прийти і що просити. Тому я пам'ятаю, як леопарди, пам'ятаєте, як це київська еліта постила політично свої ці страшні фотографії в леопардових комбінезонах і купальниках. От, і потім вже Шольц сказав, типу, депутати, міністри, зупиніться, типу, що ви робите, нам дешевше вам дати ці леопарди, але не постіть ці фотографії. Аналогічну історію треба придумати сталося. Я просто про те, що є просто інструменти, коли з ними можна говорити. Плюс Німеччина дійсно довго запрягає, але вже потім, коли починає давати, так дає. Пане Миколо, тоді на завершення, я бачу, що ви там робите теж свої справи, тому я вас не буду затримувати. На сам кінець, одне ще запитання, теж сколихнуло ЗМІ, що Сполучені Штати Америки розмістять ядерну зброю Великій Британії вперше за 15 років. The Telegraph про це повідомляло, і про такі плани видання дізналося нібито з документів Пентагону, і це робиться задля протидії загрози, звісно, з боку Росії. Якщо так підсумувати за останній час, ми бачимо навчання НАТО, 90 тисяч військовослужбовців, потім в ЗМІ публікується інфографіка, звідки Росія буде і може нападати на НАТО, потім переміщення ядерної зброї до Британії. Не здається вам, що достатньо моментів вважати, що щось готується? Чи це все ж таки нагнітання або ж врахування своєї ж безпеки? Ні, дивіться, там же історія в тому, що Британія ж ядерна держава. Це не те, що їй дають ядерну зброю. І в неї була там з 52-го року, вона третя ядерна держава в світі. Це просто були ракети, їх там кільканадцять років тому назад забрали в Штати, зараз з Штатів назад повертають в цей. Британія власник ядерної зброї, один з п'яти взагалі в цілому офіційних власників ядерної зброї. Це просто, що приїжджають ракети, типу, по цей. Дивіться, Європа стає точкою, де відбуваються зараз конфлікти, і Британія – наш стратегічний союзник і партнер, і в нас великі надії на цю дружбу, дійсно стратегічну, потрібну, взаємовигідну. Більше того, ця дружба ще й носить такий прекрасний антиросійський характер.
Ну, от, якби це був парфюм, то це був би найкращий взагалі парфюм в світі. Ну, от, його проскупали в всіх найкрасивіших будь-яках світу. І от Британія посилюється, ну, типу, кажуть, є наші ракети, були у вас, дайте нам тут конфлікт от прямо під боком. Ну, от, вони пам'ятають, що від бомбіжки Гітлером Польщі, Чехії за пару місяців бомбили Лондон. Так само тут вони це все розуміють. Нам, до речі, теж треба про це більше говорити. Ми не просимо повернути нашу ядерну зброю ті всі великі ракети, але кілька винищувачів скоро у нас буде. Ну, от, так давайте, хай в них теж буде ядерний заряд. Яким же чином цього монстра стримувати? Тепер уявіть, Трамп виграв, НАТО не беруть. Як ви будете стримувати Росію? Ну, так само, так як Британія, треба говорити, сказати, британці, ви от свої ж ракети давали в Штати, дайте, хай нас трошки побудуть на рік-два, чисто подивимося там, як Трамп буде, яким президентом, проукраїнським, не проукраїнським. Просто, щоб ми знали, що вони на нас не нападуть, щоб вони стояли ці ракети в Харкові, чи літаки з цими ракетами. Щоб просто вони були, якщо вони будуть бомбити наш Харків, прекрасне місто, щоб ми могли їм відповідати. Дивіться ж, Ізраїлю допомогло, там же ж теж немає там якихось великих реакторів, чи там 5000 ядерних боєголовок, як було в Україні. Ну, є пустеля, всі про неї знають, або не всі про неї знають. Там є літаки, вони начинені правильними ракетами з правильним зарядом. Все, Ізраїль не чіпають. Розумієте? Тому, ну, Іран в першу чергу, там, ці локальний конфлікт з газою, це та інша історія, але, типу, його не чіпають глобально. Ну, от, і не стирають з лиця землі. Тому, знову ж таки, давайте з британцями говорити. Може, їм ці ракети не сильно треба, може, вони сюди приїдуть. Пане Миколо, хотілося б. Дякую вам за плідну професійно цікаву розмову. Микола Давидюк, політолог, був на прямому зв'язку. І оскільки ми говоримо про таку ядерну тему, хочу зазначити, що останній український бомбардувальник Ту-22М3 знищили цього дня, 27 січня 2006 року. Це в рамках договору щодо ліквідації стратегічної ядерної зброї і зброї масового ураження. І хочу ще додати, що ми передали росіянам близько 500 ракет Х-22 через борги за газ. І так само ті ракети, що одним ударом вбили 45 людей, перетворивши в руїни будинок у Дніпрі. Ось такий день. На жаль, є те, що згадати, але в такому негативному і плачевному контексті. Далі про те, що відбувається на фронті, ми поговоримо із наступним гостем, якого долучимо до прямого ефіру. Далі про те, що відбувається поблизу міста Авдіївки. На північ від Авдіївки є ділянка, на якій лежить більше сотні мертвих російських окупантів. Про це заявив начальник служби зв'язків із громадськістю 47-ї ОМБР Дмитро Лазуткін в інтерв'ю Радіо НВ. За його словами, від Красногорівки до залізниці, від залізниці до Степового є ділянка розміром із футбольне поле, де більше сотні трупів російських військовослужбовців, які вже ніколи не повернуться до своїх родин. Військовий зазначив, що також у цьому районі є цілий цвинтар військової техніки росіян. Ворог несе зараз величезні втрати, які рано чи пізно дадуться в знаки. Тому це величезна і дуже потрібна робота, яка зараз виконується поблизу Авдіївки, підсумував він. Як писав раніше і видання «Уніан», поля навколо Авдіївки вкриті тілами загиблих росіян, які ніхто не забирає. Вони попримерзали до землі, створюючи собою пекельні крайвиди в лапках довкола зруйнованого міста. Українські захисники розповідають, що російські війська продовжують вести масштабні піхотні місні штурми довкола Авдіївки. І на одній ділянці за день можуть знищувати по 40-70 росіян, але вже наступного дня на штурм іде нова група смертників. Більш детальніше про те, що відбувається поблизу Авдіївки, поговоримо із наступним гостем. Долучаємо до прямого ефіру бійця Легіону Свобода Костянтина Денисова. Пане Костянтине, я вас вітаю, рада бачити, і слава Україні! Вітаю вас, героям слава, Україна переможе, Москва впаде. Обов'язково, пане Костянтине. Зараз Авдіївка залишається пріоритетом для російських терористів. Ворог здійснює тристоронній наступ, аби оточити місто. Якою є оперативна ситуація і те, про що можна говорити у прямому ефірі? Ну, я при всій повазі, я знаходжусь в Запорізькій області, тому про Авдіївку хай доповідають хлопці, які там стоять, бійці Легіону Свободи. Зокрема, Максим Морозов, можете з ним зв'язатися, він уже тривалий час веде бої. По Запорізькій області ворог активно йде в атаку, проводить наступальні дії під прикриттям артилерії своєї. Здебільшого зараз працює артилерія в силу певних погодних обставин.
Також їхні десантно-штурмові підрозділи і спецпризначенці під прикриттям бронетехніки ходять в піхотні атаки, намагаються вибити наших хлопців з тих позицій, які вони наразі займають, і які вони, я маю на увазі українські воїни, відбили у росіян в ході наступальних дій в другій половині 23-го року. Росіяни, плюс до того, вони застосовують свою авіацію. Тут працює 11-та військово-повітряна армія росіян. Вони проводять, скидають бомби, намагаються знайти місця скупчення наших побратимів або броньованої техніки. І плюс вони активно ведуть розвідку, намагаючись, ну я ж кажу, все це пов'язано з тим, що вони проводять наступальні дії, намагаються зараз зрізати ті території, які вони втратили під час активних бойових дій за крайні місяці. Пане Костянтине, російські війська завжди намагаються знайти слабкі місця в обороні сил оборони України, накриваючи українські позиції артилерійським вогнем. Про дрони ви згадували. І окрім артилерії, наскільки активно працюють і росіяни використовують танки? Тому що ми спілкувалися з одним з військовослужбовців, що вони цю техніку використовують не тільки під час наступальних операцій, але ці танки окопують в ґрунт і використовують їх відповідно як замінник артилерії і б'ють по позиціях українських військових. Да, в принципі, тут така ж сама ситуація. Вони ховають їх десь там по посадкам і використовують просто, як грубо кажучи, як артилерійські установки для обстрілів. І знову ж таки, ми маємо розуміти, що, зокрема, тут на Запорізькому напрямку росіян танчики різноманітні. Від всякої рухляді типу Т-55 до сучасних Т-80, які пройшли модернізацію, які обладнані високоточними пристроями і в тому числі приладами нічного бачення. Стару рухлядь вони здебільшого так і використовують як артилерійські установки, ну а більш сучасні модернізовані танки використовують під час наступальних дій на позиції наших побратимів. І знову ж таки, якщо говоримо ми про танки, то ті, які зараз сучасні, заходять сюди до росіян або ремонтуються в їхніх цих ремонтно-відновлювальних базах, то вони вже обладнані і захистом від наших дронів. Тобто росіяни зробили висновки від якісної роботи українських безпілотних літальних апаратів. Пане Костянтине, про активність наступальних дій. Раніше кількість бойових зіткнень, якщо говорити про схід нашої країни, коливалася в середньому від 10 до 20. Які ваші спостереження саме на Запорізькому напрямку? Скільки разів на день окупанти намагаються вчинити наступальні дії? І також, коли саме здебільшого, тому що раніше окупанти дуже полюбляли і вночі пробиратися на українські позиції, але за рахунок тепловізійних дронів з такими прицілами вдавалося виявляти вчасно окупантів? Ну, давайте так. Воно нерівномірна кількість штурмів. Тут на Запорізькому напрямку не менше 5 на добу. Ми маємо розуміти, і це під нестихаючий гул артилерії. Вони по ночам шаряться їхні ДРГ, працюють їхні снайпери, спецпризначенці, їхні розвідники намагаються влазити, і вони десь близько півночі заряджають гради, і потім починають працювати по позиціях українських сил оборони. Пане Костянтине, якщо говорити про активність російської авіації, про використання керованих авіаційних бомб, також НУРСів, наскільки почастішали виліти росіян? І так само, чи не бояться вони підлітати ближче до лінії зіткнення? Зрозуміло, що вони не залітають в повітряний простір, контрольований нашою українською стороною, але все ж таки після тих випадків збиття літаків на нашій українській території, чи намагаються обережніше поводитися у повітрі? Да, вони декілька разів на день проводять скидання бомб.
Працюють вони за 50-60, іноді 70 кілометрів від лінії зіткнення, убезпечуючи свої літаки, тому що вони в 22-му, 23-му році втратили доволі таки суттєву кількість своїх літаків тут на Запорізькому напрямку. Тому вони, звісно, бережуть свою техніку, чого не скажеш по людях. Ну і знову ж таки, як показує досвід, то в принципі вони скидають, намагаючись або бити по скупченнях техніки, або по логістиці чи інфраструктурі, а здебільшого виходить так, що вони потрапляють по житлових будинках або по будівлях, які не несуть під собою жодного військового навантаження. Це можуть бути якісь там лікарні, фельдшерські пункти, багатоповерхові будинки, де немає там нічого військового, крім того, що вони стоять в зоні бойових дій. Ну і плюс ми ж маємо розуміти, що неодноразово вже були випадки, коли коригувальниками цих же самих бомбометань виступали якісь місцеві ждуни. Ви ж бачили, що спецслужби висікали всіх цих людей, які цих покидьків, точніше, які живуть на підконтрольній Україні території, передають дані туди росіянам для того, щоб вони скоювали свої військові злочини. На жаль, таких випадків багато. Пане Костянтине, я вам дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую за те, що ви захищаєте нашу країну. Я нагадаю, що боєць Легіону Свободи Костянтин Денисов був на прямому зв'язку. Говорили про те, що нині відбувається на Запорізькому напрямку. Тим часом 19.01 на годиннику. Я дякую вам за те, що ви ці дві години провели разом зі мною. Далі в ефірі почуєте більше тем. Мій колега Владислав Новіков продовжить. Тому залишайтеся. Я вам бажаю мирного, тихого, спокійного вечора і кажу вам до наступного тижня.